імені Микола Коломійця «Щасливе дитинство». Грамоту за активну участь в творчій діяльності народного художнього колективу ансамблю народного танцю «Україна» та пам'ятну медаль отримують Дар'я Астаф'єва. Дар'я Гломозда. Софія Кондратенко. Михайло Кондратьєв. Іван Кононяко. Ольга Левчук. Поліна Лефонова. Вероніка Мостович. Мостович, перепрошую. Влада Муричева. На очах сльози, тому що це такі незабутні враження на все життя. Дмитро Постовіт. Євгенія Рибалко. Катерина Руденко. Євгеній Середин. Єлизавета Тропіна. Софія Гількевич. Єлисей Чернишов. Софія Штепа. Євген Юхименко. Подивіться на цю молодь. Знаєте, нам буде дуже скрутно без них, дійсно. І я дуже сумую за ними вже. Але я думаю, що життя ж не закінчується. Я вам бажаю, щоб вони були завжди з нами. Ми вас любимо. Наш дім, наше щасливе дитинство для вас завжди відчинене. І наші двері, і наші серця для вас завжди відкриті. Тому ми чекаємо вас кожного дня, чекаємо ваших успіхів, чекаємо ваших досягнень, чекаємо, що ви зміните нашу країну на краще, я в це вірю, діти. Будьте щасливі, працю, працювати, працювати і працювати. Без праці нічого не дається. Люблю вас. Ольга Вікторівна, я думаю, що тут ваші майбутні колеги, напевно, є. А як мінімум, майбутні батьки, через років 10 уже можна буде виховувати дітей таких прекрасних випускників. Дорогі мої, любімі, я тільки готувалась і все повилітало з голови. Я вас дуже люблю. У вас зараз буде складний час вступу у вищі навчальні заклади. Я всім бажаю вступити на бюджет. Вашим батькам я бажаю терпіння, поки ви пройдете цей час. А саме головне, я вам бажаю здоров'я. Всім здоров'я вам, вашим батькам, сім'ям. Здоров'я нашому випускнику, який в наступному році отримає своє свідоцтво, Саші Щоголю. Він тут з нами. Я йому бажаю скорішого одужання, ми його чекаємо у нас. Всім вам здоров'я,
щоб всі ваші мрії, всі ваші плани здійснилися. Ми вас чекаємо, завжди вам раді. Усього-усього вам найкращого. Ми вас любимо. Вітання від випускників. Так, зараз ми хочемо сказати слова подяки та пошани нашим педагогам, нашим костюмерам, адміністраторам, всім-всім-всім, хто навчав нас протягом дуже багатьох років. Вам кожного року говорять дуже багато слів спасибі, і це дійсно виправдано. Чесно, ну, я не уявляю, як можна пропускати через серце всіх нас, випускників. Бо я зараз просто, ну... Це нормально. Ми не просто найкращий ансамбль України. Ми дійсно родина. І родина, знаєте, в якій дійсно там б'ють по попі, сварять за оцінки, жаліють. На жаль, не годують, бо дівчатки треба худіти, не влізе в юбки. І дійсно люблять, тут дуже щиро люблять. Я не вірю, що я зараз стою тут і що я так швидко виросла. І дуже хочу подякувати Невгадовській Лідії Анатоліївні. Якщо ви мене чуєте, дякую вам, бо саме з вашого гламазда на всю студію мене і запам'ятали. І почалася моя історія. Ольга Леонідівна, Ольга Вікторівна, я вас дуже сильно люблю. Дякую вам, і буду безмежно сумувати. За эти 11 лет произошло очень много, и я бы хотела сказать действительно большое спасибо каждому, кто воспитывал нас, потому что за эти 11, у кого-то 12 лет, эта студия стала для нас большой семьей. Спасибо каждому, спасибо преподавателям, спасибо костюмерам. Действительно, мы вас очень любим. Спасибо. Благодарю вас за вашу заботу, любовь, за ваше тепло, которое вы дарили нам все эти годы. Мы вам очень благодарны. Спасибо вам. Всем здравствуйте, кого я не видел. Все тут сидят. Волнуюсь, конечно, чуть-чуть, но это ничего. Я хочу поблагодарить всех, кто меня учил эти 11 лет. У меня... Ну, такое есть, было проблемы в семье, конечно, было и в детстве такое все. Но я хочу всех поблагодарить, желаю всем хорошей судьбы, счастья и всего самого лучшего. Хочу поблагодарить Лидию Анатольевну, она меня вырастила в этом коллективе. Хочу поблагодарить костюмеров, которые шили костюмы постоянно, потому что я ничего не успевал, как всегда. Хочу всех поблагодарить. Всех друзей, всех, весь персонал, спасибо. Я хочу сказать спасибо всем учителям за то, что вы на нас много усилий потратили. Скажу спасибо нашим костюмерам, которые столько раз поддерживали в последние моменты, подшивали нам костюмы. Хочу сказать спасибо всем выпускникам. Вы стали настоящей семьей. Хочу сказать спасибо Ларисе Ивановне, которая сейчас с нами нет. Она была моей первой учительницей. Я ее очень люблю. Знаете, наверное, не хватит всей жизни, чтобы сказать спасибо нашим преподавателям, потому что они нас вырастили с самого маленького возраста. Спасибо Лидии Анатольевне за то, что она проложила мне путь в танцы. Дальше я перешла в ансамбль. Была Ольга Леонидовна, Ольга Викторовна, Андрей Павлович. Спасибо вам огромное, мы вас очень любим. Также хочется сказать нашим костюмерам спасибо. Ирина Викторовна всегда приучала меня: «Полина, не разбрасывай вещи по всей костюмерной, по всему залу». Вы знаете, все равно в 17 лет я так и научилась, и мне немножко, конечно, мои вещи везде валяются. Но спасибо вам огромное, и знаете, это правда было счастливое детство. Хочу сказать спасибо за детство, за поддержку, которую вы уделили нам, и время. Это были лучшие года в моей жизни. И счастливое детство – это, правда, одно из самых ярких воспоминаний. Спасибо. Ну
что ж, грустно очень прощаться, ведь тут мы провели большую часть своей жизни, а именно детство. Оно было наполнено яркими эмоциями, воспоминаниями и моментами. Также хочется поблагодарить всех работников студии, наших хореографов, Нину Валентиновну, первого учителя, а также костюмеров. Мы очень вами гордимся, любим и никогда не забудем. Спасибо вам большое. Дякую вам щиро за справжнє щасливе дитинство. Андрій Павлович, вам теж спасибо. Сьогодні в мене два почуття – щастя і смуток. Сумую за того, що це мій останній шкільний бал. І щаслива за те, що провела незабутнє, неймовірне, щасливе дитинство. Дякую. Знаєте, говорять, що з часом ти забуваєш своє дитинство, якісь моменти. Ну, я думаю, не в нашому випадку, тому що... Спасибо вам большое, неймовірне, спасибо. Если... Ну что, слезу все пустили. Я присоединяюсь ко всем поздравлениям, чтобы не затягивать. Просто спасибо вам огромное, что вы были в нашей жизни. Мы вас любим. Тоже хочу поблагодарить всех, кто верил в нас, вложил в нас свой труд, что мы сейчас стоим такие красивые, счастливые, немножко заплаканные. Спасибо большое, Ольга Викторовна, Ольга Леонидовна, Лилия Анатольевна, за то, что она взяла меня на танцы. Спасибо вам большое. Ой, вы научили нас постоянно работать над собой, не сдаваться. Это о чем я жалею. Это то, что ценю с самого детства. Это тоже, чем другие. Ну, спасибо вам за все. Спасибо за то, что вы передали эту любовь к танцам. Это, ну я не знаю, как это сделать, а вы это сделали. Спасибо большое. Спасибо вам большое за ваше время. Вы полностью его отдавали нам. Вам вообще не хватало на вас. Вы полностью нам, всю себя, все ваше сердце, абсолютно все вы отдавали нам. И спасибо вам большое, девочки, мальчики. Вы лучшие, мы все лучшие. Вот дошел до меня микрофончик, спустя столько людей. И я хочу сказать спасибо каждому, который находился в моей жизни на протяжении всех этих лет в этом коллективе. И огромное спасибо Ольге Леонидовне, Ольге Викторовне. Вы для нас стали действительно как вторая мама, которая ругала нас, волновалась за нас. Мы маму радовали, но бывали случаи, что и расстраивали. Но любовь к вам, но любовь ваша к нам не изменялась. И если у меня кто-то спросит через пару лет или даже сейчас, запомнилось ли мне мое детство, я смогу уверенно ответить: да, я провел действительно счастливое детство. Спасибо вам. Дякую вам. Щемливо миють сльози. Сльози не тільки у випускників, а у їх батьків. У мене теж сльози, у всіх глядачів сльози. Ви знаєте, це дуже радісно, що це сльози щастя. Про щасливе дитинство. Запросіть. До слова. Запрошуємо щиро наших одарованих педагогів і дирекцію студії, будь ласка, до зали. Запрошуємо вас. А ми, шановні друзі...